Після тривалої перерви відновив роботу Ковалівський спиртозавод, що на Монастирищині. Потужність виробництва забезпечить додаткові надходження до державного бюджету на всіх рівнях, а також дозволить експортувати продукцію за кордон. Ковалівське місце провадження діяльності державного підприємства «Укрспирт» відновило свою роботу після п'ятирічної перерви. Після запуску добова потужність виробництва складає 22 тонни чистого спирту, а вже до кінця тижня становитиме 27 тонн. Це дозволить здійснювати також експорт продукції за кордон. Завод стояв 5 років, на сьогоднішній день він вже працює. Вже пішли перші декалітри спирту. Завод, рахую, що в задовільному стані, а перспектива у нас експорт. Є підписаний контракт з Венгрією, зараз на підході з турками. І Грузія має бути. Збут має бути, будемо надіятися, що завод буде ритмічно працювати. Добова потужність на сьогоднішній день тільки при запуску 2,2 тисячі дал. Це 22 тонни, якщо на місяць, то множимо. Але це на запуск. Але за тиждень ми вийдемо на 25, а до кінця місяця, думаю, до 30 тисяч дал вийдемо. Перемовини щодо Ковалівського спиртзаводу велися з державним підприємством «Укрспирт» майже рік, і це дало результат, говорить народний депутат України Микола Люшняк. Суттєво допомогло також те, що перед відновленням виробництва не потрібно було здійснювати капітальних ремонтних робіт, адже працівники заводу весь час доглядали за обладнанням. Причина занепаду заводу було ділення декількох олігархічних кланів, які не могли між собою поділити на кого буде працювати цей завод. Завод є державним. Перше завдання наше – показати ефективність державних підприємств, зробити з них гарні підприємства і потім, можливо, продавати їх за ціну, яка сформована на ринку. Ніхто не вірив. Але мене вразило то, що завод не працював більше 4 років, але труби, весь завод вкомплектований, як законсервований, як став на консервацію, в такому стані він фактично знаходиться зараз. Колектив села, знаючи, що рано чи пізно завод запрацює, вони його зберегли, не дивлячись, чи «Укрспирт» платив зарплату чи не платив. Планується також відновлення роботи цеху безалкогольних напоїв і цеху з виготовлення та розливу лікеро-горілчаних продуктів. Завод забезпечить місцеве населення понад сотнею робочих місць. Сьогодні ми є свідками того, що в Тернопільській області запущений вже 7-й спиртзавод. Це Ковалівський спиртзавод, який стояв 5 років. Сьогодні на це підприємство вже вийшло 86 працівників. І це підприємство буде сьогодні ще добирати близько 15 працівників для того, щоб працювати на ту потужність, яка визначена технічними характеристиками. Політика обласної державної адміністрації сьогодні стоїть на тій позиції, щоб реалізувати і запустити усі без винятку спиртові заводи у Тернопільській області.